24 години розваг. Хмельничан та гостей міста чекають на 5-му ювілейному грінфесті. Ми стартуємо о 6-й ранку, це з йоги стартуємо, і він триватиме безпосередньо на території молодіжного парку до 22:30. І після цього ми запрошуємо також людей в кінотеатр Шевченка, там ми хочемо показати кіно на екологічну тематику. Загалом вся програма, вона складається більше як з 50 різноманітних заходів, і також буде чемпіонат по кікбоксингу, це якщо зі спортивних таких змагань. Також різні майстер-класи, дитяча зона, програма насичена. Також на фестивалі представлять і концепцію створення майбутнього молодіжного парку. Нагадаю, це територія довкола міського пляжу, де громадські активісти хочуть створити інфраструктуру для проведення різноманітних фестивалів та молодіжних заходів. Над цим проектом кілька місяців працювали архітектори з різних міст України під керівництвом місцевої ініціативи «Про простір». Тож тепер готові представити остаточний результат. Родзинка цього фестивалю – це буде презентація саме молодіжного парку, його ескіз на великому екрані. Ще однією родзинкою грінфесту стануть фарби Холлі. Ну і звісно, куди ж без музичної програми. Це рівно 10 кольорів різноманітних фарб і більше 110 кілограмів. Тобто ми зможемо забезпечити близько 1000 людей цими фарбами. Після цього розпочинається концерт, буде 5 гуртів, гурти будуть з різних міст України. Окрім великої сцени, на фестивалі буде ще й камерна, де виступатимуть поети та музиканти. Чекають усіх охочих розважитись та гарно провести час у суботу, 24 червня, на березі Південного Бугу зі сторони міського пляжу. Початок дійства о 6-й ранку, а триватиме фестиваль протягом усієї доби.